Чернівцях відкрили храм для дітей, звели святиню біля кафедрального храму преподобної Параскеви Сербської і освятили сьогодні у день пам'яті святої Параскеви. У храмі звершуватимуть богослужіння для учнів недільної школи, у якій вивчають Боже Слово, хоровий спів і образотворче мистецтво. З нагоди престольного свята приїхали архіпастри із Житомира і Тернополя. Кафедральний храм преподобної Параскеви Сербської – перша кам'яна святиня у Чернівцях. Минуло понад півтора століття, як її збудували, а освятив свого часу митрополит Євген Гакман. Православні шанують святу Параскеву Сербську 27 жовтня, пригадуючи її життя. Параскева Сербська провела багато часу в усамітненні в пустелі. Повернувшись до Сербії, у рідне поселення, жила при храмі, не кажучи, хто вона насправді. По смерті її поховали як невідому, але згодом після проведення земляних робіт з'ясувалося, що її мощі нетлінні і чудодійні. Зараз мощі святої перебувають на постійному зберіганні у ясах. І всі буковинці шанують і знають, що вона є завжди молитвенницею за цей край і за всю Україну. Тому я тут, аби приєднатися до цієї молитви, вшанувати Параскеву святу, яка багатьом людям допомогла і допомагає і за сьогодні, і зараз. На літургії у храм Параскеви прийшов міський голова Олексій Каспрук. Духовенство нам розповіло вперше за історію Чернівців у незалежній Україні. Мер навідався до соборного храму Української православної церкви Київського патріархату. Сьогоднішнє свято, воно особливе, тому що я мав таку нагоду і таку радість бути в ясах на свято Параскеви і притокнутися до мощі святої Параскеви. Тому, власне кажучи, прийшов на богослужіння, ну і мав честь привітати парафіян з храмовим святом. Звершив святкову літургію митрополит Чернівецький і Буковинський Данило у співслужінні із єпископом Онуфрієм, єпархія Чернівецька і Кіцманська, архієпископом Павлом, Іоанном та Ізяславом. Біля храму за традицією освятили воду, а потім духовенство і люди вирушили хресним ходом до домового храму для дітей. Храм знаходиться у новобудові на території єпархіального управління. У ньому діти вивчатимуть порядок богослужінь, а їх наставниками будуть молоді священники. Щоб наші дітки туди ходили, навчалися Божого слова, і буде служба кожної неділі в 10 годині, щоб вони зранку трошки поспали, а потім йшли на службу. Поруч з домовим храмом для дітей вже діє навчальна аудиторія для проведення теоретичних занять. Тут можуть навчатися діти будь-якого шкільного віку.